Так, друзі, всім привіт. Нарешті наш скейт-парк побудовано, і тепер прийшов час поговорити про правила безпечного катання тут. Перед тим, як будете кататись, просто огляньте скейт-парк на наявні сміття. Ми ж не свині, давайте прибирати і кататись в чистоті. Чуваки, катайтесь в захисті, як мінімум в шоломах. Кожен з вас думає, що з ним ніколи нічого не трапиться, але повірте мені, форс-мажорні обставини стаються завжди тоді, коли ти на них не чекаєш. Це фіаско, братан! А ми сьогодні спеціально приїхали в скейт-парк о 5 ранку для того, щоб тут нікого не було. Але в день тут дуже багато дітей. Будь ласка, дотримуйтесь самоповаги, поважайте один одного, пропускайте. Тому що тут вже стільки аварій було просто через те, що діти не дивляться по сторонам. Будь ласка, дотримуйтесь правил самоповаги. Давайте з вами домовимось про те, що скейт-парк – це не кафе, це не ресторан, не бар, тому куріння, бухання, а тим більше вживання наркотиків тут категорично заборонено. Сорі.